На Одещині зникла 8-річна дівчинка. Ми всю ночі її іскали. А під ранок на пустирі посеред села знайшли її труп. Навіть не зрозумів, що це чоловік, чи м'ясо, кусок. У вбивстві дитини звинуватили місцевого рома. Паскуда, піймати і вбити. Та селяни кажуть, до смерті причетним може бути її відчим. Реальний вбивця, він залишається на волі. Хто ж міг насправді позбавити життя маленьку дівчинку? Серпня 2016 року у селі Лощинівка на Одещині ніхто не спав. Усі шукали зниклу просто посеред ночі з власної хати 8-річну Ангеліну. Пропажу виявила мати дівчинки, яка повернулася о 3-й ночі з роботи. У ліжечку солодко спав її син, а от донечки у постелі не було. Тіло дитини під ранок знайшов сусід, який ледь впізнав у ньому Ангеліну. Настільки воно було спотворене. Щоб розібратися у цій гучній історії, ми зробили те, що повинні були зробити правоохоронці. Взяли аналіз ДНК у відчима дитини. Результати покажуть, чи причетний він до найкривавішого злочину. На малюнках маленької Ангелінки майже завжди один і той самий сюжет. Щаслива сім'я, що міцно тримається за руки. Вона, виходить, завжди рисувала мене посередині, з однієї сторони держу я Валеру за руку. Відчим Олександр, хоч і не був дівчинці рідним, теж ставав героєм її малюнків. Сашу завжди рисувала з Валериної сторони, так, ну, рядом. Писала везде: «Мама, я тебе люблю». Рідний батько дітей загинув в автокатастрофі, коли Ангеліні було 5, а Валері – трохи більше року. У часи скрути Катю підтримували не лише діти, а й подруги. Запрошували на вечірки, знайомили з кавалерами. Так Катя і зустріла Олександра. Ми довго не зустрічались, тільки 3 дні. І я йому так і сказала, говорю, або живемо, або не живемо. Олександр перевіз дружину з дітьми до Лощинівки, у власну хату. Катя займалась хатніми справами, а чоловік щодня їздив на роботу. Втім, грошей на всі потреби не вистачало, тож жінці довелося теж працювати. Я звичайно отримувала, покупала одразу і все, що потрібно для школи, перший, другий клас. А на третій клас мені не вистачало грошей. Пішла стажуватися в бар. Робота у кафе приносила живу копієчку, проте змушувала жінку залишати дітей самих удома зранку і до пізньої ночі. Через це Катя хвилювалась найбільше, хоча заклад був розташований всього за 50 метрів від її хати. Зранку 27 серпня 2016 року Катя була на роботі. Їй вдалося вирватися до дітей на годинку по обіді, погодувати їх. Прийшла на обід домой, картошку делали в мундирі. Вона говорить: «Мама, я побігу, поки в парк покатаюсь на качелі». Говорю: «Ну, біги». І вона побіжала. І где-то через полчаса прибіжала. Вот это ми якраз уже сиділи за стол, покушали. І потім я вже ушла. О 7-й вечора того ж дня з роботи повернувся Олександр. Я зайшов домой, смотрел, що вони смотрять телевізор, себе віддихають. Все, я сьогодні пішов до брата. Звідти Сашко повернувся додому разом із товаришем Михайлом. Точно не пам'ятає, о котрій, та каже, діти вже спали і чоловіки пішли в бар до Каті, де просиділи аж до 3-ї ночі. Всегда. Мене, я їх перед сном, я навіть до сих пор цілую. Зайшла в цю кімнату, Ангеліни нет. Я Валеру поцілувала, думаю, де вона? Пошла в другую комнату, там тоже ее нет. Везде начала искать. Стало плохое предчувствие, я по шкафчикам везде рылась. Ее нигде не было. Серце Каті було не на місці. На дворі глуха ніч, а її 8-річної донечки немає вдома. Жінка разом з сусідами обігла всі двори. Та марно. Маленька дівчинка наче розчинилася у темряві.
Тієї ночі занепокоєна мати так і не заснула. Проте і до поліції чомусь звертатися не стала. А вже на світанку новини від сусідів змінили її життя назавжди. Того ранку Катеринин сусід Микола, як зазвичай, погнав козу пастися на пустир. Та відійшовши 20 метрів від власного подвір'я, чоловік заціпенів. Видів силует какой-то, даже не понял, что это человек или мясо, кусок. Или... Подошел поближе, увидел обнаженную девушку лет 12, мертвую. Близко не подходил, метров 5 через подошел поблизости. Увидел, что ребенок лежит. Побачена и досі стоит у него перед очима. Вот она... На спине лежала. Раздвинуты в сторону ножки, руки. Волосы были все репейники, опутані в траву. Ось на цьому пустирі Микола і знайшов дитяче оголене порізане тільце. А навколо розкидані речі. Дуже сильно було спотворене обличчя. Щелепа трималася тільки на шкірі. З рота стирчав дерев'яний кілок. Микола ледве отямився від побаченого і швидко набрав 102. А тим часом біля жахливої знахідки збиралися місцеві. Серед них була і місцева мешканка Настя, яка впізнала в убитій зниклу 8-річну Ангеліну, яку ще кілька годин тому шукало все село. Щодуху жінка побігла до Каті, матері загиблої дитини. Настя не одразу змогла вимовити, що Ангеліни більше немає серед живих. Почала здалеку, пригадує Катя. Спрашує, так де ваша Ангеліна? Я говорю, не знаю, ми всю ночі її іскали. І поки родичка підшукувала потрібні слова, до хати підійшли інші люди і почали кликати Катю на пустир. Мене почали звати, іди сюди, опознай. Я чуть в оморок не впала, об стінку облокотилась. Мертве, спотворене тіло Ангеліни лежало на пустирі, всього за 10 метрів від рідної домівки, та Катерина так і не дійшла туди. Ні, я побоялася. Тіло Ангеліни забрали на експертизу, а Катя вдивлялась у фото, яке сама ж зробила в обід, напередодні зникнення доньки. Далі дізнаєтеся, хто так по-звірячому познущався з 8-річної дівчинки. Тіло вбитої дівчинки відправили на експертизу. На пустирі, де її знайшли, працювала оперативна група. Пізніше приїхали кінологи з собаками і почали обстежувати хату, де жила загибла Ангеліна з сім'єю. Саме там і знайшли одну річ, яка вивела слідчих на першого підозрюваного. Слідчі з собаками завітали до Катерининої хати, і жінка пригадала, що вночі, коли виявила зникнення дитини, знайшла в кімнаті кепку. Я одразу знала кепку, тому що у нього тільки така. Я ще думаю, що воно тут робить? Взяла її так двома пальчиками і викинула от сюди, кстати, в угол. Коли з собакою прийшли, я показала, де вона лежала, як вона лежала, в якому положенні. З'ясувалося, що кепка належала Михайлові, другу сім'ї, який жив неподалік. До нього собаки і привели слідчих. На такий поворот не очікував ніхто, адже сім'я загиблої приятелювала з цим чоловіком. Навіть бувало, у нас жив, десь неділю мог у нас ночувати, кушав. У нас все було, як говориться, обще. Найбільше дивувало те, що діти Каті були до Михайла дуже прив'язані. Особливо Ангеліна. Чесно сказати, вони навіть, коли вона приходила, вони навіть радувалися. О, мама, Міша прийшов. Коли поліцейські завітали до Михайла, той мирно спав, пригадує його мати. Так, зайшли, давай, зайшли туди, давай, закрили двері, давай його вбити. Говорю, Міша, ти знаєш, вбили Ангеліну. Він говорить, як вбили? Він сам ще в шокі був. Поліцейські одразу звернули увагу на мокру підлогу та випрані речі чоловіка.
А найголовніше, в кишені його куртки було знайдено підозрілий предмет. Викрутка, яка була знайдена в ході обшуку за місцем мешкання Чеботаря. Невже ця викрутка – знаряддя вбивства? Скоро дізнаєтесь. Михайла негайно доправили до відділу поліції і висунули підозру в скоєнні страшного злочину. Того дня, коли у селі Лощинівка знайшли спотворене тіло Ангеліни, місцеві жителі розлютилися не на жарт. Люди щинили таку бучу, що під вечір до села стягнули майже усю ізмаїльську поліцію. Озброєні правоохоронці перекрили усі в'їзди та виїзди. Наряд стояв біля кожної хати. Місцеві жителі прагнули якнайшвидше покарати усіх причетних до жорстокого вбивства дитини. Тільки-но поліція забрала тіло Ангеліни, на площі біля сільради зібралися всі – старі й малі. Громадою обговорювали жахливу подію. Нечувана жорстокість обурювала людей, емоції закипали. І місцеві вирішили, якщо за підозрою в убивстві затримали Михайла, а він ром з національністю, значить у трагедії винні всі роми. Люди похапали все, що трапилося під руку. Каміння, вила, каністри з пальним. Цигані! Вовк! Натовп хмарою сунув центральною вулицею села громити ромські будинки. Село запалало. Місцеві жителі не обоснує, хто, що, не дождався експертизи, не сразу, значить, грабити це все. До села понаїхала поліція. Правоохоронці намагалися стримати самосуд усіма силами, та оскаженілий натовп ще більше розлютився. Що ти смотриш на мене? Щоб уникнути жертв, поліцейські вирішили негайно вивезти всіх ромів до Ізмаїла. Як діти будуть жити? Як вони будуть? Чужой дом, вони не мали права так жорстоко обращатися. Убивство Ангеліни приголомшило ромів так само, як і решту місцевих жителів. Усіма силами вони переконували, що не причетні до злочину. Проте їх ніхто не хотів чути. Зачем таке здивательство делать? Те, що відбулося далі, не вкладається в жодні законодавчі рамки. Сільський голова скликав позачергову сесію. Явка депутатів була 100%. Просто неба одноголосно прийняли скандальне рішення. В селі Лощинівка забороняється проживання особам ромської національності. Рішення прийнято, вони виїжджають, і ми продовжуємо жити, так продовжали до їхнього появлення. Це неправомірні дії зі сторони людей, які творили ці всі погроми. Необхідно вирішити конкретно, де ці люди повинні жити. Після вбивства Ангеліни з Лощинівки вигнали близько 150 ромів. Михайла тим часом привезли до СІЗО і залишили там до з'ясування всіх обставин. Далі дізнаєтеся, чому саме у відчима вбитої дитини ми взяли зразки ДНК для експертизи. Після погромів село почало готуватися до похорону 8-річної Ангеліни. З дівчинкою прощалися на шкільному подвір'ї. Односельці воліло дізнатися, хто ж так жорстоко обійшовся з дитиною. Слідчі тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина 2, пункт 9. Умисне вбивство з метою приховати інші злочини. Правоохоронці чекали на результати експертиз. Чи причетний Михайло до вбивства? Чиї сліди знайшли на тілі загиблої? На похорон Ангеліни прийшло все село. Тоді в труні Катя вперше побачила доньку після її зникнення. І не впізнала. Настільки спотворене було обличчя дитини. Я її узнала тільки по родинкам. Мама сильно соскучилась по тебе. Прости, может, я мало уделяла тебе внимания. Прости меня, моя кукла.
Я буду всегда помнить, любить тебя. За висновками судмедекспертів, дівчинці заподіяли 12 колотих ран, а ще зґвалтували. Були багато ран в неї були, і вона була зґвалтована. Ви ж б мене, блін, діти, по голові довбанули, знасілили, чим я трогала. Закололи дитину викруткою. Тією самою, яку знайшли в Михайловій курці. На викрутці було знайдено ДНК-профіль Ангеліни і ДНК-профіль Чеботаря. До того ж, на викрутці виявили його відбитки пальців. Оперативно-слідчим шляхом було встановлено, що до скоєння був причетний Чеботар. Проте низка аналізів ДНК дала інші несподівані результати. До 60% загалом всього матеріалу вони належать третій невідомій особі. Але чому ж слідство не шукало ту третю, нікому невідому особу? Хто цей таємничий спільник жахливого злочину? Коли емоції в селі трохи вщухли, люди почали розмірковувати. А хто ще міг бути винним у смерті Ангеліни? У причетність Михайла до злочину вірили не всі. Припускали, що він міг бути не сам. І взагалі, вбивство могло бути скоєне зовсім в іншому місці. Адже там, на пустирі, де знайшли тіло, зовсім не було крові. Люди пригадали про нелюбов до Ангеліни ще однієї людини. Случилося на ночувало у однокласниці. Я боюся. Говорю, що ти боїшся? Мені буде ругати. Він біл її. Ножки були всі сині. Саме так описують односельці стосунки загиблої Ангеліни та її відчима. І припускають, що Олександр теж міг скоїти цей жахливий злочин. Того вечора, 27 серпня 2016 року, Олександр двічі повертався додому, коли Катя була на роботі. Вперше – о 7 вечора після роботи. Вдруге – після святкування дня народження разом з Михайлом, пригадує він сам. Я в дом не заходив, це я хорошо пам'ятаю. Я зайшов, посмотрел, що діти, ну скільки тут. Зайти в кімнату, посмотрети, що діти роблять, і вийшов. Він в це час стояв на вулиці. Далі чоловіки пішли до Каті в бар, а потім Михайло, як запевняє Олександр, кудись зник. Остався я там, а потім куди він пішов, я вже не бачив, не знаю. Цій версії повірили слідчі. Хоча Олександр, як свідчить Катя, тієї ночі був настільки п'яний, що навіть не шукав разом з усіма свою падчерку. Далі дізнаєтеся, звідки в Михайловій кишені взялася викрутка. І хто та третя особа, яку досі не встановили слідчі. Ексклюзивно в гучній справі результати аналізів ДНК. Після моторошного вбивства дитини минуло 3 роки. Суди тривають, а Михайло за весь цей час жодного разу не визнав свою вину. Відомий в Одесі адвокат Андрій Лещенко взявся безплатно захищати чоловіка. Він переконаний, у справі багато невідповідностей, через які можуть засудити невинного. А справжній злочинець залишиться на свободі. Перша плутанина у справі почалась зі встановлення часу смерті. У працівників прокуратури та судмедекспертів різні дані. Прокуратура вважала, що вбивство дівчинки було скоєне з 2:30 до 3. Але в матеріалах справи є судово-медична експертиза. І от за результатами цієї експертизи смерть дівчинки не стала не раніше 10:30 і не пізніше часу 30. Проте наших журналістів прокуратурі запевнили, точний час смерті встановити взагалі неможливо. В ході судового розгляду було допитано експерта Галєва, який проводив судово-медичну експертизу, який показав, що точний час смерті неможливо встановити взагалі. Немає такої методики, це лише приблизний час. Та зовсім іншої думки колишній слідчий Руслан Сушко. Він каже, якщо якісно дослідити трупні плями, можна зі 100% вірогідністю встановити час смерті. За трупними плямами взагалі-то розповсюджено, загально прийнято і досить надійно. Але
Експерт, він застосовує ще й інший метод. Він завдав удару по біцепсу тупим предметом, тобто ребром своєї долоні, пухлина не виникла. Таке стається тоді, коли з моменту смерті пройшло більше 8 годин. Беремо, як зафіксував експерт, час. Відраховуємо 8 годин назад і дивимось, що дитина померла не пізніше, ніж що ми виходимо? Десь там година 30, година 25. Якщо Ангеліна померла о пів на другу ночі, то на цей час у затриманого Михайла є алібі, за словами його адвоката. Його бачили люди від 6 до 2 людей, вони постійно перебували з ним. І він не міг це скоїти вбивство. От. Але прокуратура на це взагалі не звернула уваги. Ніхто поки що не зацікавився і тим фактом, що з експертизи зникла ціла графа про зрізи нігтів. А де тут зрізи? А нема. У нас чисельні колоті, різані поранення. Крові багато, крові безліч. А на наступний день, через два, що б він не робив, він не вимив би ту кров з-під нігтів. Тому дивно, якимось чином гублять цілу графу дослідження вмісту під нігтями. Умисно чи ні? Чи недбалість така? А я думаю, що умисно, бо під нігтями там нічого не було. Єдиний доказ, на який посилається прокуратура, це відбитки пальців на викруці та результати ДНК, які виявили на тілі вбитої дитини сліди Михайла. Було відібрано біологічні зразки, це змиви з рук Ангеліни, було встановлено ДНК профілі її та обвинуваченого чеботаря. Але та ж сама експертиза виявила на тілі дитини сліди невідомої третьої особи. По кількості, ще й незвісно, чи їх слідів біологічних більше, у тієї невстановленої особи, чи оцього обвинувачення. А може навпаки, ота невстановлена особа, вона причетна до смерті, а ДНК обвинуваченого випадково потрапили на тіло жертви. Може таке бути? А чого ж ні? Далі дізнаєтеся, звідки в Михайловій кишені взялася викрутка. І хто та третя особа, яку досі не встановили слідчі. Ексклюзивно в гучній справі результати аналізів ДНК. Ми поговорили з Михайлом, якого підозрюють у моторошному вбивстві 8-річної Ангеліни. І почули його версію, хто міг зґвалтувати і заколоти дитину. А головне, ви почуєте результати експертизи ДНК. Ми взяли аналіз у відчима загиблої і порівняли його зі зразками тієї третьої, невідомої особи. Чи збігаються вони? Вже 3,5 роки Михайло сидить в одеському СІЗО. Весь цей час чоловік стоїть на своєму. Маленьку Ангеліну не вбивав і не гвалтував. Я эту девочку с маленьких лет знаю. Она была совсем малой, я ее держал на руках. Я действительно сижу ни за что, то есть я этого не делал. Но у меня дома куча детей есть. Есть братья, есть сестры. И тоже они выросли, то есть на моих руках. Ну, я б не смог би цього робити. Історія Михайла, що саме сталося в той вечір, суттєво відрізняється від розповіді Олександра, відчима загиблої. Михайло каже, що ввечері 26 серпня вони прийшли до Сашкової хати провідати дітей. Разом, наполягає підозрюваний, зайшли всередину. Він йшов перший, я ззаді. Він пішов до мальчику в кімнату, подивився, він спить. Зайшов в свою кімнату, на Ангеліни не було. Олександр розлютився, розповідає далі Михайло. Він почав кричати, шукати свою обувь, щоб обутися, піти знайти її. Ну, дівчинка всього лише виходила в туалет, тому що в домі туалету немає. Вона зайшла, він її ударив. Вона ударилась головою об стінку і упала. Михайло намагався зупинити товариша, та нічого з того не вийшло. Я його толкнув, він назад мене толкнув. Ми почали з ним ругатися. Я розвернувся і пішов. Саме тоді, припускає Михайло, напевно, і загубив свою кепку, яку згодом знайшла Катя та передала слідчим. Після штурханини з товаришем Михайло пішов у бар.
Олександр з'явився там значно пізніше та був в іншому одязі, каже підозрюваний. 20-25 минут його не було. В це время, тобто, знаходився на вулиці. Це сама на допросі підтверджувала ж і потерпівши. Він не просто зайшов в бар, а забіжав в зовсім іншій одежі, з красними очима. Тоді Олександр пояснив, що дорогою до бару начебто впав, і йому довелося перевдягнутися. А потім несподівано віддав Михайлові деякі його речі. До цього він у мене брав отвертки, дві. Витащив з кармана отвертки і передав їх мені. Тобто я їх взяв, ну я не думав, що щось могло взагалі произойти. Я їх взяв і поставив в карман. Саме цю викрутку знайшли слідчі у Михайла та затримали його. Потім ДНК чоловіка виявили на тілі вбитої дитини. Та він все одно запевняє, що не робив цього злочину. Вона, коли заходила, виходить, вона оперлась на мене. Тому що вона розувалася, тапочки знімала. Але хто ж так жорстоко розправився з маленькою дівчинкою? І хто та третя невідома особа, чиї сліди виявили на тілі загиблої? Це можна було встановити ще 4 роки тому, якби поліція взяла аналіз ДНК у всіх чоловіків в селі, наприклад. Чи принаймні у людей з найближчого оточення вбитої. Але чомусь це не було зроблене. Ми запропонували цю процедуру відчиму Ангеліни, бо він двічі в той вечір приходив додому. Чоловік погодився, і ми порівняли його ДНК з третьою невідомою особою. Тож, чи співпадають вони? Збіглося на 18 слідах. Це дуже високий. Ну, давайте собі уявимо. Тобто, дитина десь йшла, щось з нею сталося, отут її кинули, але кинули її у пляму біологічних слідів іншої особи. Так виходить? Ну, це маячня, це просто маячня. Збіг у результатах ДНК Олександра і невідомої особи – 18 показників з 21-го. Експерти встановили і стать третьої особи. Якийсь інший чоловік був, контактував з дитиною. Треба давати якесь логічне пояснення, яким чином опинилися оці сліди біологічні на тілі убитої дівчинки. А якщо обвинувачений, як він стверджує, не сам убив дівчину, а в компанії з ким, це ж посилює відповідальність обвинуваченого? Так. Докази є тому, що була якась інша особа? Єсть. Так може там була група осіб? Розглянули цю версію? Ні. А чого? Да бо невигідно. Морочиться немає часу. Безумовно, експертиза ДНК ні в якому разі не знімає з Михайла кримінальної відповідальності, але може вказувати на неповне розслідування вбивства маленької дівчинки. Я не можу сказати, чи винуватий цей наш обвинувачений. Ні. Але є вже сумніви, які мають трактуватися на його користь. Це по-перше. А по-друге, це ну явно неповне розслідування. Резонансне вбивство 8-річної Ангеліни потребує ретельного доопрацювання. Результати експертизи ДНК ми обов'язково передамо представникам прокуратури. І, можливо, хід цієї справи нарешті зміниться. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.